Перш за все, я є, скажімо, державний чиновник, і коли я спілкуюся зі своїми колегами в міністерствах і відомствах, перш ніж до них попасти, заходячи в ці приміщення, я проходжу відповідну систему, скажімо, оформлення відповідної перепустки. Як голова адміністрації користуюся посвідченням. Але в багатьох випадках все рівно охорона запитує, записує і так далі. Але я знаю, що це є офіційна охорона. Випадок, який відбувся з Бондарем, він не стільки турбує мене в тому, що є посвідчення, нема посвідчення, існує пропускна система, не існує пропускна система, як те, хто на сьогоднішній день має право проводити систему контролю. У відповідності з процедурою, яка існує сьогодні в обласній раді, в нас є охоронна структура, яка працює на довірних умовах, і стоять працівники поліції. Ці люди дійсно уповноважені при необхідності запитувати, витребувати відповідні документи або зупиняти відвідувачів приміщення обласної ради, які можуть бути або в обласну раду, або в адміністрацію, для того, щоб знати мету відвідування. На території, на вході знаходяться і представники охоронної структури, і поліція. Вони разом працюють. Люди, які не мають на це повноважень, повинні їх отримати. І тому те, що відбулося з Бондарем, це перевищення повноважень людьми, які не представилися. Це моя позиція, і так не повинно бути. Повинно бути все офіційно, тому що це будівля, де знаходиться державна адміністрація, і будівля, де знаходиться найвищий представницький орган влади в області. Як це впорядкувати? Напевно, є бажання зробити дуже швидко, але робиться це неграмотно. Є положення про пропускний режим або по систему проходження в приміщення обласної ради, де знаходиться обласна адміністрація. Потрібно виконувати ці вимоги. Я не бачу ніякої проблеми в тому, щоб охорона запитувала наявність відповідного документа. В положенні сказано, відвідувачі повинні пред'явити документ, посвідчуючи особу. Це може бути паспорт, водійське посвідчення, посвідчення депутата або якісь інші. Якщо тебе просто запитують, пред'яви документ, і ти не знаєш, хто ці люди, чи вони виконують відповідні обов'язки, це говорить про те, що хтось десь перевищує відповідні повноваження. Скажіть, будь ласка, а ці люди, які перевищують відповідні повноваження, питали у вас особисто паспорт або депутатське посвідчення при вході? Ну, я думаю, що вони ще не дійшли до такої вже межі зупиняти голову адміністрації. То положення про їхній договір, про те, що вони можуть тут знаходитися в обласній раді, все-таки є? Це не про цю структуру. Це є договір про приватну структуру, яка знаходиться за стойкою і виконує свої обов'язки. Ті люди, які я дивився в відео, це не є представники цієї структури. Тобто це люди мені невідомі. Ви погоджуєтесь, що треба щось робити з цим? Я погоджуюсь, що треба щось робити, і я вважаю, що саме кращий варіант – це дотримуватися вимог, які сьогодні прописані в положення про пропускний режим в приміщення обласної ради. І люди, які, скажімо, забезпечують порядок або хочуть створити умови для нормального пропускного режиму у відповідності з положенням, повинні представлятися. У них повинні бути відповідні бейджики, значить, хто вони, звідки вони, які вони мають відповідні повноваження. Відвідувач має таке ж саме право запитати документ у того, хто його перевіряє, як і той, хто перевіряє, запитати документ у відвідувача. Тоді це паритетні умови, і ця система контролю повинна відповідати тим нормативним документам, які встановлює орган державної або представницької влади, який знаходиться в цьому приміщенні, або його вищестояща структура.